Підприємиці, військові, волонтерки, керівниці провідних компаній, медикині, активістки громад, освітянки, діячки мистецтва та культури, ті, хто працює задля України та рідної Чернігівщини. Це номінантки нового конкурсу Української премії року. Це станеться, закінчиться війна, і лютий ворог щезне, мов примара, і буде тиша ніжна осяйна, пречисті зорі гоїтимуть рани. Дует лікарок-сестер Чабан серед номінанток. Цю пісню, на слова місцевого автора, вони створили навесні 2022-го. Відтоді вона звучить по світу і допомагає Україні та Чернігову. У травні місяці була готова ця пісня, яка звучала на широкі загали, була представлена і в Польщі, і в Прибалтиці, в Литві. От. Ну і багато хто її слухав. Ну і таким чином долучалася до наших подій і допомагали нам, хто як міг. Днями у Чернігові під час прес-конференції презентували новий конкурс разом з номінантками. Їх 14. У цьому проєкті оцінюється не лише професійність, а й соціальна життєва позиція і благодійність. Бо це найкращий та найважливіший спосіб допомогти тим, хто цього потребує, повідомляють організаторки. Все наші жінки, незламні, потужні, які знають, що сьогодні в країні йде війна, які розуміють взагалі, що відбувається, і не можуть бути осторонь. Це фото зроблено у Чернігові в березні 2022-го. На ньому одна з номінанток цього конкурсу. Марія разом з колективом допомагали під час активних бойових дій. Далі організували благодійний фонд і продовжують працювати. Готували гарячі обіди, пекли хліб, коли не було цього всього. Ми розвозили, доставляли їжу, ми евакуювали людей. Дуже багато питань закривали, там допомагали тваринам, людям у віці і таке інше. Ще одна номінантка свою роботу до повномасштабного вторгнення використала для допомоги людям у всеукраїнському масштабі. Ми прокладували логістику. Ми допомагали їм доїхати, переночувати, їхати далі. Десь, виходить, в якійсь громаді їх там заправляли, в якійсь громаді їм давали ночівлю. І так ми їх всіх з Харкова, наприклад, вивозили до Закарпаття. Таких людей було більше 300. Це були маленькі дітки, це були вагітні жінки, це були, ми і роди приймали, ми і разом, не знаю, це було дуже, дуже зворушливо. Сталі громади допомагають тим громадам, які на сьогоднішній день дуже потерпають і потребують цієї допомоги. Сама премія має і благодійну мету. Зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України, які щодня наближають нашу перемогу. Для цього організаторки працюють разом з благодійним фондом, поки дату, час та місце Української премії року не розголошують.